Більше цифрових слідів, менше злочинців на волі. У львівській поліції звітують, по області за людьми вже стежать понад 1000 спеціальних камер. Пристрої розпізнають не лише автомобільні номерні знаки, а й обличчя містян. І це допомагає у викритті зловмисників. Вікторія Балицька розповість, хто завдяки об'єктивам і технологіям вже потрапив за грати. Це судове засідання з обрання запобіжного заходу підозрюваному у педофілії. Він, переодягнувшись жінкою, ходив по львівських школах і намагався розбещувати школярок молодших класів. Поліція вирахувала збочинця завдяки відеоспостереженню. Спершу шкільні камери зафіксували, як зловмисник виглядає. Ми встановили особливі прикмети злочинця. Це був його одяг та взуття. Кримінальні аналітики за відео з інших камер з'ясували, куди прямував зловмисник після візиту до школи. Підозрювана особа рухається у напрямку зупинки громадського транспорту, де сідає автобус, громадський автобус, який шляхом камер з функцією розпізнавання номерів знаків було встановлено даний автобус та його маршрут слідування. А завдяки камерам із розпізнавання рис обличчя вдалося навіть дізнатися ім'я педофіла. Ось тут підозрюваний заходить в продуктовий магазин та, признявши маску, вживає алкогольні напої, де ми бачимо його риси обличчя. Це вже судимий за розбещення неповнолітніх киянин, який до того ж у розшуку, зараз підозрюваний вже у СІЗО. А на цьому оперативному відео звільнення 19-річної заручниці, доньки бізнесмена. Викрадачі вимагали за її життя 2 мільйони євро. Безпосередньо камери відеонагляду нам дали можливість встановити будинок, де особа потерпілої зникла з камер відеонагляду, і при аналізі ми зрозуміли будинок, в якому вона знаходиться. Система відеонагляду «Безпечна Львівщина» налічує понад 1000 камер. Де зосереджена найбільша кількість людей? Громадські місця, парки, які в подальшому присутні камер відеонагляду, будуть слугувати нам можливістю розкриття вуличної злочинності, пограбувань, крадіжок, в разі бійок. А ще камери дуже допомагають розшукати учасників ДТП. Це диспетчерська поліції Львівської області. На 102 телефонує водій. Його авто зачепила вантажівка. І це оператор Галина Слухова. Добрий день. Дивіться, їдемо по дізні слова. І фура спеціально підтримала, притирала, черкнула мене і тікає. Якщо свідки запам'ятали більшу частину номерного знаку втікача, знайти винуватця аварії на раз-два. В номерному знаку має бути хоча б 4 цифри, невідомо яка. А ну і переважно, щоб було якась перші букви державного номерного знаку. Номер вантажівки відомий. За відеокамерами поліцейські миттю з'ясовують, куди рухається водій-утікач. От дивіться, зараз нас вибило на моніторі транспортний засіб. Це є автомобіль марки «Сканія». Так, оце він скоїв дорожньо-транспортну пригоду. Зараз він у нас, остання фіксація, він проїжджав 15:41. Пасіки Зубрицькі. Орієнтування передають екіпажам патрульної поліції. За 10 хвилин утікача зупиняють. У відеосистемі є три види камер. Звичайні, ті, що розпізнають номерні знаки, та найцінніші – з розпізнаванням геометрії обличчя. Чи розпізнають камери обличчя, я перевірю на собі. Я прогуляюся залізничним вокзалом, і ми побачимо, чи поліція знатиме, що я тут була. У центрі кримінального аналізу просимо з'ясувати, де із громадських місць Львова цього дня перебувала знімальна група свідка. Ми взяли вашу світлину з соціальних мереж для експерименту, щоб перевірити, де саме сьогодні ви перебували. При пошуку ми виявили, що ви перебували на ЖД вокзалі зі схожістю 94%. В аналітичному центрі хваляться, програма може впізнавати обличчя навіть у захисній масці. Ми можемо зрозуміти, що його фіксує як і без маски, так і в масці є фіксації. У поліції стверджують, приблизно 80% злочинів розкривають завдяки камерам спостереження. Чим буде більша кількість камер відеонагляду, тим буде більша можливість попередження і розкриття злочинів. Якщо простими словами сказати, ми повинні надавати можливість особі-злочинцю залишати цифрові сліди. Чим більше особа-злочинця залишить цифрові сліди, тим швидше він перестане бути злочинцем. Кількість відеокамер у Львівській області планують збільшити у 7 разів. У поліції заспокоюють. Законослухняним громадянам боятися відеоконтролю нема чого. Вікторія Балицька, Михайло Зернюк, Львів.